Давай. Мы вот начало нажали. Я хайтовичка не ухаживаю. Нам треба одночасно нажимати анімку, і воно так багає. Давай. Раз. Давай, раз, два, три. Блять, ну стой. Мама не нажав. Треба я не встиг. Раз. У тебе нога готова? А, не тебе кибучі. Ну да, ну да. На все нема нікого. Ну да. Рівно? Так.